Державному бюджеті 2019 року за наполяганням Народного фронту підвищені видатки на оборону і національну безпеку. Ми відстояли збільшення зарплат військовослужбовців та оснащення армії новою технікою. З 1 січня 2019 року мінімальний заробіток контрактника Збройних сил зросте до 10 тисяч гривень, а в зоні операції об'єднаних сил – до 21 тисячі гривень. Це, між іншим, вже третє підвищення зарплат військовим, забезпечене Народним фронтом. Завдяки рішенням уряду Арсенія Яценюка з 1 січня 2016 року було суттєво втричі піднята зарплата військовим. Зокрема, більше ніж двічі зросла загальна виплата солдату-стрільцю в зоні АТО. Тоді, вперше в історії незалежної України, солдати-контрактники стали отримати більше за середню зарплатню по країні. Згодом, у 17-му році, завдяки наполяганням Народного фронту, встановлено ще справедливішу пропорцію, завдяки чому заробіток учасника бойових дій ще збільшився. Бюджет 2019 року також зберігає масовість і доступність житлових субсидій і теплих кредитів. Це життєво важливі механізми соціального захисту, створені ще урядом Арсенія Яценюка. Це найбільша в історії України програма соціальної допомоги, справедливий адресний захист, схвалений нашими партнерами. За даними Мінсоцполітики, на сьогоднішній день житлові субсидії витрачаються вдвічі менше бюджетних коштів, ніж на старий корупційний механізм компенсації різниці у вартості газу, який був у старі часи до 2014 року. Державному бюджету за наполягання фракції Народного фронту та міністра внутрішніх справ Арсена Авакова закладено новий механізм соціального забезпечення для працівників ДСНС та Національної поліції. Серед механізмів соцзабезпечення – це підвищення заробітної плати, компенсація за винайм квартир та система фінансового лізингу на придбання власного житла. На цю програму виділяється 2 мільярди гривень. В новому бюджеті закладено підвищення мінімальних зарплат для працівників ДСНС до 9 тисяч гривень, а поліцейських до 9200 гривень. Нагадаю, в 2014 році для поліцейських зарплата становила 1800 гривень, а для служби з надзвичайних ситуацій – 2200.